всім любителям футболу вдатись в програму «Додатковий час». І сьогодні у нас в гостях легенда. Легенда усіх часів та народів. І тире легенда суддя. Льоха, привіт. Розкажи, як почалася твоя футбольна... Спочатку футбольна кар'єра в ХФЛ, а потім вона плавно перейшла у суддійську. Отже, почнемо з того, як ти потрапив взагалі у ХФЛ, як дізнався, що почув і... Ну, я не тільки суддя, я і організатор. Ну, ми про це поговоримо трішки далі. Да, ну дивись, почну із того, що, якщо я не помиляюсь, то це вже років 7 назад приблизно. Ну, знайомий мені запропонував піти пограти в футбол. Є така ліга, каже. Так. Тоді християнська ліга набувала таких, можна сказати, таких початкових оборотів. Каже, пішли пограємо в футбол. Ну, я кажу, ну чому б ні? Так. Тоді була така відома кирпічка на Львові-Рєшці. Це історичне поле, з якого все починалося. Ну, я пішов, пограв. Потім, як суддійство почалося? Артем... Ну, за яку першу команду ти грав? Я знаю, за Катран, так? Так, да, за Катран. Я трошки бігав навіть і за Нюлаю було. Ну, я потрошки там пробував. Навіть за Скінію бігав, там були і команди. Ну, так, трошки. Щоб побігати. Тоді ну, скільки нас... років ти грав в футбол перед тим, як піти у суддійство? Чесно кажучи, по-моєму, півтора року пограв. Півтора року, так? Да, дуже мало, може два. Я так зараз важко пригадати. Ну, біля двох років, не більше. Навіть щось таке було, що ще й забивало. Ну, і як от настав цей переломний момент, коли ти зрозумів, що твої обов'язки на полі не футбольні, а суддійські? Я, ну, так не можна сказати, мої обов'язки. Ну, футбольні. Я так сказав, може це трішки з риторики якоїсь щодо... Ну, я зрозумів. Ні, диви, вийшло як. Я відіграв свою гру, потім Артем підійшов, Артем Кондрашов, каже, тут немає судді, я хочу попробувати посудити. На тобі свисток, на тобі карточки. Форма тоді була не обов'язкова. Ну, на, будь ласка, попробуй. Ну, я попробував, звичайно, як кажу. Перший, блін. Так. Ну, в принципі, я перший матч, помню, судив, це Еммануїл Вікторія. Це він відбувався, якщо не помиляюсь, на Деверзе. Ну що, матч був дуже цікавий. Так. Хоча не було третьої сторони, щоб як відсудив. Оцінили, ну, це спектр матчу, да, але я з серйозним виглядом. Не піддавався ні на що, все-таки його відсудив. Еммануїл, Вікторія тоді перший раз програла. Ага. Еммануїл виграв. Так. Історичне було. Вікторія така команда була. Ну, хлопці кажуть. Ага. Серйозні, так? Да? Серйозні. Так, так, кажуть, так. Возрастна категорія. Так. І далі якби пішло, поїхало, якби. Пробував. Ага. Ну, сподобалось, можна сказати. Сподобалось. Ти відчув, що все-таки от суддівство це воно твоє, да, так? Да, да. Ну, дивись, ти на один рік являвся кращим суддею. Знавався, порізнити в номінаціях, людина року, людина ліги. Ну, кращим, скажем так, кращим да? суддєю, можна перебив, це так, голосно сказано. Ага. Ну, тим не менш... За кількістю відсуджених матчів. Окей, тому, добре. У мене кількість відсуджених матчів, це я скажу, може вже й перевалило за 3 тисячі. Угу. Тому що я 2 тисячі відрахував, так. А далі я вже не рахував. Нічого собі. Статистикою? Ну, пробував ага. статистику, але потім було складно. Ну, скажи, Льох, а от чому зараз ти зник на Олімпії суддійства? Ну, скажімо так, кількість матчів була трішечки менша відсуджена за сезон 2010, ніж за сезон взяти там 2009. Ну, я тобі скажу так, у мене трошки змінились пріоритети, бо коли я починав свою кар'єру суддівства, виходить, ну, у мене ще не було сім'ї, дітей, якби, більше вільного часу, ще навіть, по-моєму, не працював, якщо не пам'ятаю. Да, я тільки вчився ще. Ну, а з кожним роком ти розумієш, там сім'я, двоє дітей, потім там і там, якісь сімейні, робочі нюанси, якби. Ну, і на вихідних треба вже більше приділяти часу. Ну, тому якось менше. Тому от саме сім'я все-таки стала пріоритетом у тебе, ніж футбол та суддівські баталії. Ну, я тобі скажу, так. Ну, це, в принципі, правильно. Це правильно. Сім'я – це все-таки запорука нашого життєвого успіху дуже часто. Якщо все класно в сім'ї буде, то, я думаю, в житті буде все добре. Льош, скажи, будь ласка, а чи змінила ліга якось твоє ставлення до життя і от твої життєві принципи? Так, да, я скажу, що не то, що великий плюс. Завдяки от, християнській лізі, я якби...
прийняв Ісуса Христа в своє серце, покаявся, і якби все своє життя я святив Ісусу. І в принципі, саме я вважаю, що я не випадково сюди. Ну, а чи пам'ятаєш той переломний момент, коли ти зрозумів і усвідомив, що потрібно щось в житті міняти, що життя, яким ти живеш зараз, ну, так, потрібно десь в чомусь змінювати. Коли ти прийняв таке відповідальне рішення для себе особисто, щоб змінити своє життя? Дивись, в принципі, це не було так, знаєш, так, наприклад, сказав там, ось ідемо, там, ти поміняєшся, зразу станеш там віруючий, тому подібне. Я йшов досить довго. Ну, кожен свій шлях, да, якось він короткий, якогось він довгий. Я вважаю, що людина не може зразу змінитися. Ну, на мій погляд, на мій, я по собі, що це нереально, треба певний час, певний період. Я досить довго, якби мене запрошували в церкву, я якби ходжу і в православну зараз церкву, і в євангельську нове життя церкву. І, в принципі, іноді навіть в католицьку церкву. В принципі, для мене, якби, немає таких пріоритетів. Головне – це Бог. Так, однозначно. Головне – це Бог і, якби, поклоніння Богу, і вдячність Богу, і, в принципі, віра. А коли я зрозумів, в принципі, пройшов деякий час, якби, і Артем мені запропонував піти в нове життя. Так. В принципі, як? Я спочатку. Ну, ти пам'ятаєш, що той перший раз, коли ти прийшов, там ну, мені ти трошки насторожило. Ні, мене щось не насторожило. Я зразу відчув дуже гарну атмосферу. Ага. Це було, я перший відчув гарно. Але мені було трошки ніякого, я тобі чесно скажу. Бо я привик, чесно сказати, православну церкву навіть там зовсім інше. Трішки інші обряди там відбуваються, трішки інші закони, та все зрозуміло. І трошки було для мене ніякого. Але з часом, якби я почав ходити. Ходити досить регулярно. І в принципі, якби я відчув, що це моє. Я свій, якби Бог мене любить. Да, і це саме тут, да? Да. Ага. Крутяк, отак от воно все і сталося, і все. Да, і в принципі, я знову ж скажу, що завдяки Лізі якраз, все-таки я ось це такий мені шлях Бог зробив, щоб я все-таки прийшов до нього. Люх, скажи, я не знаю, що варто задати тобі це провокаційне запитання, можливо, не варто. Ти один із організаторів ХФЛ, член виконкому. От я, наприклад, скажу чесно, я в ХФЛ, в лізі ХФЛ вболіваю за команду СНВ. Я завжди за них переймаюсь, я завжди, ну, якби, мені симпатизується команда, дуже симпатизує, можливо, завдяки тому, що там є хороші організатори цієї команди. Я ніяким чином ніде її не про якби не пропихую там і не відстоюю їх інтереси, не лобіюю. Чи є у тебе якась команда, така от в лізі, яка от тобі от рідна якось по-своєму, по-особливому, знаєш, от ця команда для тебе там, ну, New Life, наприклад. Чи... Давай я таким чином скажу. Я на даний момент ти питаєш, так? Да, я да. На даний момент, я вже досить якби. Певний час, можливо, якби я по-іншому відповів, якщо ти запитав би років 3-4. Но на даний момент я не симпатизую, але я привик, можна сказати, до таких команд, якби, знову ж скажу, я не симпатизую, але є команди старожили. Ну, старожили – це ті вже років 4, як мінімум, грають. А то й більше. Так, да, то й більше. В принципі, якби, не секрет, це такі команди, ну, чесно кажучи, я не скрив, це не симпатія, це просто я до них привик. Ці команди історією є. Це такі команди, як, в принципі, Дарниця, New Life, Катран, Stars. В принципі, це такі історичні команди, що була Скінія, але Скінії вже немає. На даний момент, якби, всі команди, які стоять, можна сказати, ну, можна сказати, будувалася вища ліга, бо я в основному вищу лігу сужу. І всі ці, кого я ще, може, пропустив. В принципі, ну, можна вигадати, назвати. Ну, чесно кажу, якщо брати вищу лігу, то для мене, наприклад, ну, в основному вже там вже 10 є команд, які регулярно там. В принципі, для мене кожна команда. По-своєму, чимось особлива. Да, чимось особлива і чимось рідна. Зрозуміло. Але рідна, це не на футбольному полі, маю на увазі. Ну, я зрозумів. Да, кожному на посмотрю. Льош, які от плани у тебе на сезон 2011? Ну, зрозуміло, що ти будеш постійно з'являтися на засіданні виконкому. Чи візьмешся ти за свисток
Чи якось ти вже це обдумував собі? От у 2011 році я в КФЛ там хочу займатися тим-то, тим-то, чи от відсижу там 1500 матчів, чи, ну, може 1500 ніяк не вдасться, там, ну, там 200 матчів. Ти думав про сезон 2011 в лізі? Тому що, в принципі, для кожного з нас, вселеним виконкому, мені здається, що ліга стала вже частинкою такого життя собі. Знаєш, я вже без неї не уявляю, як це буде. Ну, дивись, що тобі скажу. В принципі, якихось планів наперед я собі не ставив. Ну, якусь частину, більшу частину в лізі я в цьому році залишу себе. Однозначно. Добре, Льоха, і твоє побажання от учасникам вищої, першої, другої, третьої, четвертої, п'ятої, шостої і погнали нижче учасникам ліги на сезон 2011. І взагалі таке, можливо, життєво, як я знаєш, життєве... своє кредо, скажу цим колам. Те, що, скажу те, що лежить в мене на серці, це Божих благословінь. Це все-таки, я хочу, щоб ви знайшли дорогу до Ісуса. Ну, якою б вона не була, в когось, може, коротшою, в когось довшою. Для комусь це комусь потрібно буде 20 хвилин, щоб знайти Ісуса, комусь, може, й 15 років. Але все-таки побажаю самої найкоротшої дороги і, як говориться, хорошої погоди, менше травм, гарного суддівства. Ну і любіть футбол. Ну що ж, я тобі скажу дякую. Дякую, що прийшов, побазікав з нами. А вам скажу теж, дійсно, любіть футбол, грайте в футбол, перемагайте у життєвих негараздах. І нехай вашим життєвим кредом буде купа позитиву кожного дня. Будьте оптимістами. І знаєте, дуже швидко Ісус прийде. Я сподіваюся, що кожен з вас встигне сказати йому «Пробач, я готовий, я чекаю на тебе». До зустрічі на футбольних Па-па. Полях. Все, а ну що там вийшло?